З початку літа 2023 року Росія збільшує обсяг виробництва боєприпасів порівняно з минулими роками, проте спостерігається втрата якості цих боєприпасів. Про це повідомив керівник головного управління розвідки України Кирило Буданов в інтерв'ю для Ламонт. В його словах, з кінця літа 2023 року помітно зросла кількість виготовлених боєприпасів у Росії порівняно з попередніми роками. Проте. Варто відзначити, що якість цих снарядів відчутно зменшилась. Буданов висловив своє бачення ситуації, зауваживши, що загалом загально прийняте уявлення про сильну російську армію та слабку економіку не відповідає дійсності. За його думкою, саме армія стала слабкою ланкою. Він також додав, що, незважаючи на всі труднощі, Росія не перебуває в економічній кризі і може витримати значний час за такими темпами виробництва боєприпасів. Один із факторів, який вплинув на ситуацію, за словами Буданова, інтенсивне використання безпілотників обома сторонами, що призвело до ускладнення проведення як російських, так і українських наступальних операцій. Також важливим чинником визначено щільність мінних полів з обох боків.